Доброго вечора. Вівторок на годиннику 19:00. Час дивитися новини. Яким був день сьогоднішній в огляді наших репортерів? Далі. Проспект Космонавтів ремонтувати не будуть. Як громада вибирала головного лікаря області? Підприємцям відмінили печатки. 10 мільйонів гривень з держбюджету Вінниця не отримує. Їх планували витратити на реконструкцію проєкту Космонавтів та ремонт нового приміщення громадської організації «Гармонія». Крім того, профінансувати безкоштовне харчування учнів старших класів. Нагадаємо, ця новація з ініціативи уряду мала вступити в дію з вересня цього року. Скорочення дотацій спричинив тотальний дефіцит коштів в українській казні. У Вінниці це зрозуміли і вирішили заморозити деякі проекти до кращих часів. Оксана Святенко – далі. Реконструкцію проспекту Космонавтів знову відклали. Вперше про неї заговорили у 2012-му. Планували викласти бруківку на бульварі, відремонтувати тротуари та дороги. Грошима для проекту обіцяла допомогти держава, але весь час відкладала. Цьогоріч в місті все ж сподівались почати роботи, і знову ситуація. Через пусту українську казну Вінниці не дадуть обіцяні 10 мільйонів гривень на соціально-економічний розвиток. Ми ці кошти передбачали направити на початок реконструкції проспекту Космонавтів в розмірі 6,7 мільйонів гривень і на реконструкцію приміщення для громадської організації «Гармонія». Ми не будемо в цьому році робити проспект Космонавтів, але те, що стосується категорії людей, які з обмеженими фізичними можливостями, а саме громадська організація «Гармонія», то приміщення ми в цьому році зробимо за рахунок перерозподілу наших грошей, маю на увазі міста, яке заробить місто. Не профінансує держава і безкоштовне харчування старшокласників. Таке нововведення у школах Кабмін планував з 1 вересня. На це виділялося місто Вінниці, повинно було виділити 4,9 мільйона гривень, але цих коштів, якщо поділити на всіх наших дітей, це б складало 3 гривні 50 копійок. Тобто це було просто чай і булочка, яку б отримували наші діти. Загалом цьогоріч місто недоотримає дотацій майже на 22 мільйони. Скорочення видатків торкнеться усіх галузей – від охорони здоров'я та соцзахисту до культури і спорту. Однак управлінці не панікують. Це за рахунок того, що не буде підвищуватися мінімальна заробітна плата, і виховуючи всі коефіцієнти, які необхідно буде потім при виплаті заробітної плати працівникам бюджетної сфери давати. Уряд, той, який сьогодні працює, прийшов до роботи, коли дірка в бюджеті була 288 мільярдів гривень. І на казначейських рахунках фактично було 5 мільйонів на всю державу. І ми повинні з розумінням віднестися і працювати на те, щоб, як кажуть, підтягнути пояси, для того, щоб застабілізувати економічну ситуацію в державі. Разом із тим, майже на 3 мільйони гривень більше обіцяють дати Вінниці на утримання та капітальний ремонт доріг. Додаткові кошти передбачено і на виплату субсидій. Це пов'язано із зростанням тарифів на житлово-комунальні послуги. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». В Україні розпочався процес децентралізації влади. Кабмін вже цьогоріч готовий приступити до реформ, що врешті-решт дадуть регіонам можливість самим вирішувати, як розвиватися. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Володимир Гройсман. Затримка лише за Верховною Радою. Остаточне так змінам мають сказати народні обранці. Урядовець певен, чим скоріше це відбудеться, тим швидше стабілізується ситуація в країні. Адже серед вимог, що сьогодні лунають з її південь, південно-східних областей, дати якомога більше свобод органам місцевої влади. Зміцнення регіонів, зрештою, зробить сильнішою. Всю Україну, говорить Володимир Гройсман. Що стосується мешканців сходу України, то, в принципі, вони відверто обмануті. Обмануті тими, хто їх, кому вони довіряли, на яких вони покладали надії, а їх брутально просто пограбували, зрадили і втекли. І вони сьогодні відчувають себе незахищеними в цьому плані. І я можу сказати, що центральний уряд і місцева влада, ми маємо все зробити для того, щоб не було різниці між громадянами.
А от відкрити бізнес українцям стане простіше. Верховна Рада ухвалила закон, який відміняє печатки. У пояснювальній записці цей крок пояснюється тим, що обладнання для виготовлення печаток уже не є ексклюзивним і її легко підробити. Законом також скасовується сплата реєстраційного збору. Крім того, зареєструватися як юридичним, так і фізичним особам дозволили онлайн, без використання електронного підпису. Провести кадрове оновлення за участю громадськості спробували в обласній адміністрації. Першими на кастинг вийшли претенденти на посаду директора обласного департаменту охорони здоров'я. 5 кандидатів презентували себе та свої програми перед 300 активістів. Що з цього вийшло, бачила Лариса Бондар. Публічний кастинг на посаду головного лікаря області відбувся в облдержадміністрації. Громада обирала з-поміж 5 претендентів кращого. Така подія в області відбулась вперше, підкреслив губернатор, який за законом і призначає керівника департаменту охорони здоров'я. Претенденти – відомі в галузі люди. Павло Лесик – лікар-анестезіолог. 8 років очолював медико-санітарну частину Вінницького авіаційного заводу. Майданівець. 4 місяці очолював медичну службу наметового містечка у Києві. Валерій Щербань – близько 30 років працює заступником головного лікаря Вінницької районної лікарні. Тетяна Бабій – 12 років була першим заступником начальника обласного управління охорони здоров'я. Тамара Васильчук 4 роки до 2011-го очолювала міське управління охорони здоров'я. Тепер лікар-методист обласного центру здоров'я. Дмитро Білоус з 1992 року працює у обласному управлінні охорони здоров'я. 12 років – заступником начальника департаменту. Всі кандидати підтримують реформу галузі і готові проводити люстрацію. Але кожен бачить її по-своєму. Так, я за люстрацію. Але люстрація має бути розумною. Всі люди, які мають свій відповідний фах по сродності, вони не будуть залишені і викинуті за борт. Я двома руками за реформу. Але це не реформа, коли нищиться майбутнє держави. Поки кандидати презентували свої програми, представників громади найбільше цікавило, коли ж закінчаться побори в лікарнях. Якщо ви хочете дійсно щось зробити для медицини, ви поверніть цих хабарів, просто поверніть, і цим ви спасете тисячі життів. Значить, перш за все, я хочу відмітити, що я працюю 23 роки в управлінні охорони здоров'я. І ніякого нікого хабаря я не брав, і ніхто не може сказати мені про це. І це підтвердить весь зал. Голова обласної адміністрації Анатолій Олійник, з ініціативи якого і відбулося зібрання, мовчки усіх вислухав, а через 3 години зробив власні висновки. Ми не доросли, на мій погляд, це моя особиста думка, до того, щоб так, як це в цивілізованій країні, в демократичному суспільстві, проводити процедуру спілкування з громадськістю. Хто ж стане головним лікарем області, вирішуватиме голова облдержадміністрації після того, як ще раз зустрінеться із кандидатами особисто. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Сьогодні своє рішення щодо зміни керівництва висловили і у Вінницькому апеляційному адміністративному суді. За результатами таємного голосування його головою знову обрали Віталія Кузьмишина. Тож судді Вінниці виявилися чи не найсумліннішими в державі. За 2 дні щонайменше 3 судові установи заходилися виконувати закон про відновлення довіри до судової влади в Україні. Він набув чинності 11 квітня і передбачає обрання самими служителями Феміди голів суддів, їхніх заступників та секретарів судових палат вищих, спеціалізованих і апеляційних судів. Вчора процедуру розпочали у Вінницькому міському суді, а у господарському таки обрали собі нового старого голову. Далі у випуску ви побачите. Долар рекордно подешевшав. Дитячі садочки закривають на ремонт. Україна.
Україна почала отримувати газ з Німеччини. Реверсні поставки через Польщу організувала компанія РВЕ. Вони здійснюються відповідно до рамкового договору, підписаного ще 2012 року. Обсяг реверсу може становити до 10 мільярдів кубів на рік. За якою ціною поки не повідомляють. Однак на офіційному сайті компанії зазначено, постачання газу в Україну базується на європейських оптових цінах на газ, в тому числі включаючи транспортні витрати. Нагадаємо, вчора Київ і Варшава підписали угоду про спрощення транзиту газу територією Польщі. Дитячі садочки закривають на місяць. Вже у липні в Вінниці працюватимуть лише 8 дошкільних закладів, решта, 44, стають на ремонт. Така практика в місті існує вже 4 роки. В департаменті освіти кажуть – зручно. В чому зручність і куди батькам подіти дітлахів – розповідаємо прямо зараз. Богдан добре знає, невдовзі він ходитиме до іншого садочку, а його рідний казочка закриється. Коли місяць один пройде, закінчиться ремонт і всі діти повернуться сюди, в цей садочок. Про те, що на місяць приїдуть з 5 в 29 садок, діти знають від вихователів. Бо в нас буде ремонт. До переїзду у дівчинки вже все готове. У мене посмішка. Практика по черзі закривати влітку дитсадки на ремонт і залишати лише резервні у Вінниці існує 4 роки. У департаменті освіти кажуть, це зручно. І ремонт якісніший, і здоров'ю дітей не шкодить. Нам потрібно зробити ремонт приміщень загального користування. Це наші харчоблоки, це актові зали, місця, там, де діти одночасно займаються з різних груп. Потрібно зробити ремонт і для того, щоб забезпечити здоров'я в першу чергу наших маленьких мешканців, для цього ми його проводимо саме таким чином літній період роботи дошкільних навчальних закладів в липні місяці. Цього року у липні 44 вінницькі садочки стануть на ремонт. Працюватимуть лише 8. В департаменті освіти певні, їх вистачить. Кількість дітей, які не підуть на літні канікули, з'ясовували, опитавши батьків. Так, наприклад, в центрі буде працювати у нас 24-й садочок, центр і Вишенька буде працювати 30-й, на Вишеньці буде працювати 45-й і 57-й садочок, на Київській 47-й, Замостя – це 50-й, 29-й, і на Тяжилові Карла Маркса – це 16-й садочок. Заздалегідь готують до переїзду і саму дітвору. В першу чергу – морально. Вихователі казочки такий досвід мають. Торік чергували вони і приймали до себе дітей з інших установ. Кажуть, було важко, особливо в перші дні знайомства з малечою та батьками, але водночас весело і повчально. Аби дітям сподобалось, старались з усіх сил, та так, що потім прощатися не хотілось. У нас перший день, коли ми приймали діток, то у нас зустрічали клоуни, все було весело, була спеціальна програма підготовлена педагогами. Педагоги гарно попрацювали. Батьки необхідність тимчасових змін розуміють і навіть оцінюють їх як турботу про своїх чад. Моє ставлення позитивне, так як я знаю, що в цей період відбувається багато процедур по оздоровленню, багато розваг, і дитина буде з цікавістю ходити в цей садочок. Аби потрапити у резервні садочки за місцем проживання, батькам достатньо написати заяву у своєму закладі. Решту документів та медичних довідок підготує його персонал. Наші медсестри спілкуються з медсестрою, наприклад, 29-го садочку, туди, куди йдуть наші діти. Передаємо медичні документи особисто в руки адміністрації дошкільного закладу номер 29, заяву батьків. Ми пишемо з свого боку, як керівники, накази про переведення тимчасово дітей до 29-го садочка на цих 29 днів. І все. Нині майже 2000 заяв написали батьки на літнє оздоровлення малюків в дитсадках, які чергуватимуть в липні. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Долар рекордно подешевшав. Національний банк підвищив офіційний курс гривні на 60 копійок до 12,38 за один зелений. Бо на міжбанківських торгах американська валюта значно подешевшала. Відповідно до нового порядку, офіційний курс розраховують як середньозважений, що склався протягом робочого дня на міжбанку. Експерти зазначають, нацвалюта значно укріпиться за кілька тижнів, коли Україна отримає перший транш фіндопомоги від МВФ. За оптимістичним прогнозом, долар має коштувати не більше за 10,5 гривень. Втім, з початку року офіційний курс долара відносно гривні подорожчав на 55%.
Ось таким ми побачили вівторок. Дивіться наші новини щодня. Час виходу незмінне, 19:00. Також матеріали моїх колег доступні в інтернеті. Адреса зараз на екрані. Я ж дякую, що з нами. Бережіть себе. До побачення. 16 квітня у Вінниці хмарно з проясненнями, дощ вночі та вдень, часом сильний. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі +2, +4, вдень від 9 до 11 градусів тепла.